Хотів би від імені українського уряду подякувати парламенту за цей плідний рік співпраці і особливо плідну реформаторську осінь, коли було ухвалено освітню, медичну і пенсійну реформи, які вже значною мірою починають працювати, хоча для того, щоб вони запрацювали повністю, потрібен час, бо це дуже складні, у деякому розумінні безпрецедентні документи, які вкрай потрібні для цих сфер українського суспільного та соціального життя. Крім того, я хотів би зазначити, що на виконання всіх нових законів ми будемо спільно з парламентом контролювати всі норми в частині дотримання всіма органами влади цих норм. Також я хотів би зауважити, що програма субсидій буде продовжена спільно з парламентом, урядом на цей рік, і всі малозабезпечені громадяни України, підкреслюю, всі малозабезпечені громадяни України отримують допомогу у вигляді субсидій, як і цілу низку інших соціальних допомог, що уряд спеціально тримає на контролі.